Євгеній питає: проектувальник мені заклав фронтонні звіси 0,5 метрів на обрішитці 25 міліметрів. А звідки він взяв 25 міліметрів обрішитки взагалі? От, хлопці, звідки він це взяв? Як зробити краще? Аутер'єри ставити не хочу через утеплення мансарди. Фронтони із ГБ 400 міліметрів, 45 градусів. Можливо, закріпити у фронтон. Да там 25 взагалі нічого нормально тримати не буде. Та ви можете взяти обрішитку за то, ну, взагалі-то, дивіться, під що обрішитка, яке покриття буде у вас, от яке. Якщо бітумка, то там ще ОСБ буде обов'язково. Якщо це металопрофіль, то там брусок іде 50 на 50, або дошка 120 на 30. Які 25, звідки це взялося? 25 міліметрів не вважається будівельною деревиною. Її звуть шальовка. Розумієте? Чому шальовка? Тому що вона не тримає ніякого гвоздя. Вона, коли висихає, вона розтріскується і взагалі там нічого нормально не тримається. Тому на будівництві таке дерево не використовується за те, що воно тонке. Якщо у вас буде бітумка з ОСБ, то дерево ви повинні перегнати через рейсмус. Інакше там різна товщина деревини буде, і ви нормально навіть ОСБ не покладете. Воно волнами все буде. Ось тому роздивиться варіант, що, по-перше, це, скоріш за все, помилка, 25 міліметрів, потрібно не менше 30 міліметрів. Ось. Далі, дивиться на свіс. В нас є фронтон. Далі, кроква. Де? І потім ми кладемо з вами обрішитку. Так, так ось, оця обрішитка, ви можете зробити як? Зафіксувати на хім-анкера, наприклад, ось тут. Брусок на хіманкер, і до нього йде фіксація потім в вашої додаткової обрішотки. Значить, вона буде працювати консольно, і там є вітрові нагрузки і є навантаження. І так як покрівля вона робиться з сирого дерева, ну, свіжопілу так званого, так, то з часом оця дошка, вона може прогибатися, і там деяку вигибає ось так, коли вона сохне, іншу вигибає в інший бік, тому що вона тонка, і вона отак от буде сохнути. Хтось прогнеться більше, хтось прогнеться менше, там, і так далі, тому подібне. Тому зазвичай тут роблять як, що ось тут йде додаткове підсилення, іде, котра фіксує кожну дошку, і йде декоративна якась там дошка, котра все це закриває. Тобто йде отаке підсилення цього елементу. Але при свісі 40-50 мм товщина повинна бути не менше 30 мм. Розумієте? Не менше. Ось. Далі йдемо. Якщо ви не хочете отак от підсилювати, ну, лобова дошка, вона все одно там буде обов'язкова у вас. Але вона ж може бути і невеличка, якщо там є якийсь піражок, металочерепиця, да, то дошка лобова може бути ось так, потім тут ставиться відлив обов'язково по лобовій дошці вашій, ну або такої форми, або іншої якоїсь форми. Ось і покриття воно потім ось сюди лягає. От. Стикується. То треба знати, яке покриття, щоб точно прорахувати оцей вузол. Як його можна ще підсилити? Є такий ход, коли, наприклад, ви ось цю крайню, дві крайні стропилини, ви їх робите трошки менше чи менше. Для чого? Для того, щоб ви ось тут поклали доску більшої товщини. Тобто ось тут дошка йде, наприклад, там 30-ка, а ось ця вже може йти 50-ка. Звісно, ви зменшуєте таким чином тут товщину утеплювача, тому, наприклад, ну, 40-ку давайте зробимо, да, 40 мм. Ось, але коли йде ще перехресне додаткове утеплення,
Да? Тим паче, що ви можете зробити більше утеплення там і так далі. Ну і дерево, воно ж само по собі ж теж все ж таки не такий холодний матеріал, як камінь. Все ж таки трошки тепліше. Але ви можете на ці декілька сантиметрів зіграти ось таким чином. Тобто ці дві стропілі крокви зробити меншого перерізу. Ось і таким чином робите. Але знову ми повертаємо, що треба знати, відкрита, закрита буде підшива, яке фінішне покриття може бути там і так далі, тому подібне. Ось там паче можна, наприклад, там брусочок сюди зафіксувати, щоб на іншій висоті зафіксувати, або дві стропилини крокви поставити в цьому місці. Ось, або якщо зверху дивитися, може йти і от таким от чином. Тобто от це наша кроква йде, це ми зверху дивимось. Так, а вліво йде ось така кроку, обрешітка, наприклад, да, вона спирається на кроку, а праворуч йде ось ця. Вона йде ось так. Ну, якщо ви будете тут чимось ще підшивати, ховати все це місце, так, то можна зробити таким ось чином. Ось. І тим отак монтувати, як варіант.